Євген Рибчинський. Світлої пам'яті Андрія Кузьми Скрябіна Кузьменка. Це зрозуміло. Кожен в світі гість. Ніхто не значить, доживе до ранку. Але піти з життя у 46 – це долі незбагненна забаганка. Чому вона зі смаком вибира? Талановитих, мужніх, повних сили. Невже для долі буття це гра? А ми лише ляльки її безсилі. Хто вибира, тобі оно тобі? Хто замовляє засухи і зливи? Простий, Кузьма, я не казав тобі. Ти був серед найкращих особливим. Хай буде пухом батьківська земля. Хай ангели зустрінуть твою душу. Щось зимно. Лиш твоє ім'я цю крижану гармонію порушить.